Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – небезпечні ситуації вдома. Згадай, будь ласка, які місця та предмети вдома можуть бути небезпечними для тебе? Твій дім – це чи найнебезпечніше для тебе місце? Однак і вдома інколи виникають небезпечні ситуації, які можуть загрожувати життю і здоров'ю та пошкодити майно. Розгляньте малюнки, назвіть небезпечні ситуації вдома та причини їх виникнення. Прочитайте і обговоріть правила, яких потрібно дотримуватися, щоб удома почуватися безпечно. Розглядаємо фото хлопчика. Він намагається розібрати електроприлад, саме розетку. Не намагайся розбирати та лагодити електроприлади, не торкайся руками до дротів. Користуйся лише справними електроприладами в присутності дорослих. Наступний малюнок. Хлопчик взяв інструменти та поранив ногу. В нас є правило – не бери без дозволу гості предмети та інструменти. Обережно користуйся гострими предметами та інструментами. Далі. Дівчинка поклала ганчірку на газову плиту. Не грайся з сірниками та запальничками. Не запалюй без дозволу газову плиту. Користуйся газовою плитою з дозволу дорослих та під їхнім наглядом. Наступний малюнок. Дівчинка читає на віконечку. В нас є правило. Не відчиняй вікна та не вилазь на підвіконня. Не грайся на сходах і на балконі. Обирай для ігор безпечні місця. Подалі від сходів, вікон, балкона. Дівчинка знаходиться в неправильній ситуації, тому що вона може впасти. А судячи з того, як близько росте дерево, то вони живуть високо на поверхах. Тому потрібно не наражати себе на небезпеку. Наступний малюнок. Незнайомці прийшли до квартири. Не відчиняйте двері незнайомим та малознайомим людям. Коли дзвонять у двері, подивися у вічко, щоб довідатися, хто прийшов. Далі. Хлопчик бере ліки. Не бери до рук ліки, засоби для прання, розчинники, фарби. Ліки вживай тільки з відома дорослих. Щоб удома не виникали небезпечні ситуації, які можуть загрожувати твоєму здоров'ю, дотримуйся правил безпечної поведінки. Якими можуть бути наслідки невиконання правил безпечної поведінки вдома? Подумай. Дякую за увагу. Ви великі молодці. Я вами дуже пишаюся.